Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі телеканалу UA Тернопіль, у студії Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. Тридцяту річницю виведення військ з Афганістану вшанували в Тернополі. Священник Іван Гуня розповів кореспондентам новин про свій досвід війни в Афганістані. Надія є. Такі слова зі свічок виклали тернополяни на театральному майдані до Міжнародного дня онкохворої дитини. Тернополянину Олександру Башті Тернопільський суд відмовив у відшкодуванні моральної компенсації у сумі 84 985 гривень. Тридцяту річницю виведення військ з Афганістану відзначили сьогодні у Тернополі. На мітинг реквієм до пам'ятника воїнам-афганцям прийшли 200 людей. Про це нам повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Там помолились і поклали квіти до монументу. Марта Журавель розповість більше. Вшанувати воїнів-афганців прийшов Петро Канак. Чоловік потрапив на війну у 22 роки після закінчення інституту. На фронті у десантно-штурмовій бригаді був рік і 2 місяці. До того 4,5 місяці навчань. Служба проходила тяжко, тяжко, але ми завжди думали про життя. Якщо на службі думати про смерть, то вона десь так і підступить. Тут на цій стелі є мої бойові друзі. Один із них – Гальчук Орест, якого я залишив, який мене провожав додому. Під час хвилини мовчання – символічні постріли. Василь Бурак на мітинг реквієм прийшов разом із дружиною. Розповідає, його 18-річного призвали до армії. На навчаннях, які тривали півроку, дізнався – поїде в Афганістан. Вже попав через півроку в Афганістан. Там перший виїзд бойовий, страшно було дуже. А потім помало так, так втягуєшся і привикаєш. Дружба, то все разом. Спільність. В кінці мене контузило. Я вже після контузії через госпіталь прийшов додому. 2 роки, поки служив, Василя Бурака вдома чекала та, з якою згодом одружився. Любов. Зараз жінка згадує ті часи. Я його чекала. Він повернувся з армії, через рік ми одружилися. Він писав листи дуже часто. Було написано тільки, яка воєнна частина, ми йому відписували. Він завжди писав, що в нього все добре, що він нічого не писав, не описував такого, що там відбувається. А я розказувала йому, які новини, я вчилася тут в Тернополі, як, з ким зустрічалася, про всіх друзів розказувала, писала по можливості. Голова Тернопільської міської спілки ветеранів Афганістану Роман Храпцьо розповів, що на війні загинули 48 жителів краю, 2 пропали безвісти. Всього воювало понад 2700. Зараз воїни-афганці з Тернополя допомагають на сході. Зараз, коли триває російсько-українська війна, афганці також настоять осторонь. Вони воюють в зоні антитерористичної операції і також є волонтерами. Сотні тонн продовольства, медикаментів було відправлено в зону АТО нашими афганцями міста Тернополя. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини. Після мітингу реквієм усіх бажаючих пригощали стравами української польової кухні. За словами співорганізатора Володимира Мусейка, такий захід організовують 5-й рік поспіль.
Ми завжди пригощаємо смаколиками козацької кухні наших афганців, небайдужих людей, всіх тернополян, смачною нашою кухнею. Ну, сьогодні ми приготували юшку з лосося, як козаки завжди колись старовину тільки їли щось добре. Козацький куліш, картопля печена, як ви бачите. Ну, всі смакують, кухня наша дуже смачна. Кошти були виділені міською спілкою ветеранів Афганістану, обласною спілкою ветеранів Афганістану і частково нашим українським козацтвом Тернопілля. 15 лютого, 30 років тому, сільський хлопець з Тернопільщини Іван Гуня повертався додому з війни в Афганістані. 15 лютого 2019 року капелан Української греко-католицької церкви їде на схід України. Про війни у житті тернополянина у день виведення військ з Афганістану. Богдан Буденчук розповість. Це армійська світлина капелана священика Івана Гуні. Йому виповнилося 18, коли в 1987 році потрапив до 459-ї окремої роти спеціального призначення в Афганістані. Ну, дехто знав, дехто не знав. По-різному. Я особисто догадувався, але не знав, що я їду в Афганістан. Враження таке, кругом вертушки літають, військових багато, ну, якби армія кругом, блокпости. Все в такому чіткому бойовому настрої. Капелан Іван Гуня розповідає про свою роту. Вона складалась 150 чоловік і базувалась в місті Кабул. Це плац, модуля, в яких ми проживали. Це одна з груп. Це БМП, на яких ми їздили на бойові. Наша рота була розміщена біля палацу Аміна. Там штаб армії знаходився. Цей палац Аміна штурмувала групи «Каскад», на базі якої була створена наша рота якраз. Чоловік згадує день 15 лютого 1989 року. Тоді їхню роту виводили з Афганістану. Це була велика радість того, що вже нема війни, і ніхто вже не загине, і не треба там помирати буде. В нас рота маленька, частину перекинули літаками, літаком, верніше, в Ташкент, а частина виїжджала з технікою на броні, машинами. І нас приєднували завжди до якоїсь іншої колони, бо нас було мало, і ми ще виконували таку роль охорони колони. Іванова дружина Мирослава каже, пам'ятає, як у квітні 1989 року він повернувся з Афганістану. Звідки отець родом, з того села, там не дуже ж так багато хлопців було на війні в Афганістані. Він був якийсь не такий, як всі, зовсім був інший. Я 20-річний юнак, а в очах така була якась глибина, якесь таке, таке враження було, що людині багато більше років. Ми разом вже 29 років, у нас сім'я велика, у нас 8 дітей. Іван Гуня з 2014 року їздить на схід, допомагає визволяти бійців з полону. Наші зв'язки, це стоваришення, яке відбулося в Афганістані, допомагає зараз нам порозумітися у всіх цих процесах, які відбуваються на сході України, війні, яка відбувається. І практично з 2014 року, від початку, ці наші зв'язки, контакти з афганцями на непідконтрольній нам території, з афганцями з Росії, допомагає нам і в проведенні ексгумації, забирання тіл загиблих, звільненні полонених. Через ці контакти саме афганців між собою. Цю пам'ять, колишні відносини, переживання, вони мають місце і зараз. І багато життів вдалося зберегти. Богдан Буденчук, Анатолій Ісаченко, новини. Акція «Надія є», під час якої збирали гроші на веноскоп для онкохворих пацієнтів Тернопільської міської дитячої лікарні, півтори години тому завершилась у Тернополі. Організували її на театральному майдані. Волонтери гематологічного відділення медзакладу розповідали тернополянам про потребу закупівлі цього обладнання, і люди кидали гроші їм у скриньки, каже одна із них Ірина Малік. Зараз матеріал про акцію готується до ефіру, ми покажемо вам його за кілька хвилин, а тим часом матеріал про те, як наші кореспонденти побували у Тернопільській міській дитячій лікарні, у яку передадуть веноскоп для онкохворих пацієнтів.
Це гематологічне відділення Тернопільської міської дитячої лікарні, де лікують онкохворих дітей. Завідувач відділення Людмила Рудько каже, зараз тут 29 пацієнтів. З них 12, які потребують веноскопу. Одна із них – п'ятирічна Юлія Корнієнко. Разом з мамою Наталею дівчинка лікується у цьому медзакладі з вересня 2018 року. У Юлі гострий лімфобластний лейкоз. Приблизно двічі на тиждень їй ставлять катетер, через який вводять ліки. Ми стикаємося постійно з тим, що в дитинки згорають вени, вони робляться дуже тоненькі. Дитина постійно з катетром перебуває, тому що ми приймаємо хімію. Моя дитина надзвичайно терпляча. Іноді страх є, страх болю. Як попадають з першого разу, то вона це не боїться. Як вже виходить, що вони не знайшли венку, і ще раз ця процедура вона чекає, то в неї вже страх. Цей страх в очах читається. Серце колодиться іноді оце, і вона тримає мене міцно за руку, шимає, я рядом, постійно біля неї. І щоб облегчити ці страждання, я вам говорю як мама, яка дійсно бачить ці страждання постійні, що такий апарат би поміг в роботі. Завідувач гематологічним відділенням Тернопільської міської дитячої лікарні Людмила Рудько каже, веноскоп допомагає просвітити руку дитини так, щоб лікар міг побачити вени. Хіміотерапія – це складне і тяжке лікування, яке дуже нам знищує венозну систему. І дуже складно потім нам підколотися до вен периферичних, щоб можна було провести правильну хіміотерапію. І тому цей апарат, веноскоп, дуже важливо придбати для маленьких пацієнтів наших, тому що нам чіткіше буде видно, де проходить вена, і як менше затратити зусиль, і для пацієнта це буде легше, і для медперсоналу, щоб швидше і якісніше поставити периферичний катетер. Це маніпуляційна гематологічного відділення, де дітям встановлюють катетери і вводять хіміопрепарати. Саме тут, каже Людмила Рудько, і планують встановити веноскоп. Веноскоп ми плануємо поставити от на цей маніпуляційний столик, щоб було зручно для медсестер, для пацієнтів, тому що тут в маніпуляційному кабінеті проходить забір аналізів і відповідно постановка периферичних катетерів. Ірина Терлюк, Андрій Бодак, новини. За словами Людмили Рудько, веноскоп на Тернопільщині є у дитячому відділенні Теребовлянської районної лікарні. Його теж придбали за кошти, які зібрали волонтери. І повертаємось до акції «Надія є». Нагадаю, це акція, під час якої збирали гроші на веноскоп для онкохворих пацієнтів Тернопільської міської дитячої лікарні. Вона завершилась півтори години тому у Тернополі. Організували її на театральному майдані. Волонтери гематологічного відділення медзакладу розповідали тернополянам про потребу закупівлі цього обладнання. І люди кидали їм гроші у скриньки, каже одна із них Ірина Малік. За словами однієї з організаторів акції Ірини Малік, щоб привернути увагу до заходу, на площі волонтери разом з тернополянами розклали свічки у вигляді напису «Надія є». Я мама цісецької Діанки, яка лікувалася в Тернопільській міській лікарні в гематологічному відділенні. Ми лікували гострий лейкоз, вилікували, в нас вже все добре. І я так вирішила прийти і тут допомогти запалити ці свічі, тому що надія є. Потрібно вірити і надіятися. Надія вмирає останньою. Це учасниця акції Уляна Савків з Тернополя. Їй 9 років. Дівчинка каже, її вилікували від онкологічного захворювання нирки, яке виявили, коли їй було 11 місяців. Я лікувалася від раку лівої нирки. І це пройшло успішно. Я дуже рада, що це пройшло успішно. І тепер я учень року. Я найкраще в своєму класі вчуся. Я ще хотіла допомогти онкохворим дітям, щоб вони вилікувалися і перемогли страшний рак. Підтримайте, будь ласка, нашу акцію. Ми збираємо гроші онкохворим діткам Тернополя. Зокрема, ми збираємо на сканер вен. Він дуже їм потрібен. Зрозуміло. Підтримую акцію вашу, нехай допомагає. Дякую. Це вам не краще. Дякую. Я дізналась про акцію через соціальні мережі, вирішила підтримати. Про те, що для гематологічного відділення Тернопільської міської дитячої лікарні потрібен веноскоп, каже Ірина Малік, їй повідомила завідувач відділення Людмила Рудько. Держава, на жаль, не виділяє кошти на таке обладнання. Ми збираємо як волонтери
Потрібна нам сума – це 87 тисяч гривень. Маємо надію, що нас підтримують тернополяни. Це обладнання, воно є в Україні. Ми його замовили для нашого відділення і очікуємо, від нас очікують вже оплати. Ірина Терлюк, Василь Панчук. Новини. Тернопільський міськрайонний суд відмовив тернополянину Олександру Башті у відшкодуванні моральної компенсації. До департаменту патрульної поліції він позивався через дії працівників патрульної поліції Тернополя, які неодноразово складали на нього протоколи за порушення правил дорожнього руху. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Рішення про відмову у задоволенні позову Олександра Башти про відшкодування моральної компенсації у сумі 84 985 гривень сьогодні о 9 годині ранку в Тернопільському міськрайонному суді оголосив суддя Віктор Братасюк. У задоволенні позову Башти Олександра Ілліча до департаменту патрульної поліції 3-го суду Головного управління Державної казначейської служби України в Тернопільській області про стягнення заданої моральної шкоди в сумі 84 985 гривень відмовити. Судові витрати віднести на рахунок держави. Рішення набирає законну силу через 30 днів з складання повного тексту. Рішення може бути оскаржено в апеляційному порядку, визначив пункт 15 значком 5 розділ 13 перехідні положення ЦПК України до Тернопільського апеляційного суду шляхом подачі через суд першої інстанції у 30-денний срок з складання повного тексту рішення апеляційної скарги. Особи, які брали участь в справі, були присутні під час проголошення, можуть подати апеляційну скаргу протягом 30 днів з дня отримання копії. Позивач Олександр Башта на оголошення рішення суду не прийшов. Свою позицію він озвучив вчора після завершення останнього засідання у справі. Протягом 16-18 років проти мене було складено 13 протоколів на порушення правил, нібито порушення правил дорожнього руху. Всі протоколи окремо я оскаржив, і жоден протокол не був підтверджений, а всі були на мою користь. Частину із них патрульна поліція оскаржила апеляційно, і теж всі програли в Львівському апеляційному суді. Там 6, здається, постанов суду було. І всі програли. Через таку системність, а 13 протоколів, я вважаю, що це системно, і всі вони програні, я звернувся до суду через те, що мені надано моральних збитків. Про мене весь час пишуть, що я якийсь злочинець, що я якийсь порушник. Представник сторони відповідача Лілія Кондрат, яка була присутня на оголошенні судового рішення, прокоментувала його так. Вважаємо його справедливим, вважаємо його прийнятим у відповідності до всіх норм чинного законодавства. І зважаючи на те, що судова тяганина тривала практично рік в цій справі від березня минулого року, вважаємо, що суд належним чином оцінив всі докази у цій справі і прийняв правильне рішення. Зважаючи на той факт, крім того, що Олександр Ілліч постійно наголошував на протиправності дій поліцейських і нібито цю протиправну поведінку поліцейських вважав підставою для відшкодування моральної шкоди, хочу наголосити на тому, що жодним рішенням суду дії поліцейських протиправними визнані не були. Анжела Шова, Андрій Бодак. Новини. З позовом до управління патрульної поліції у Тернопільській області тернополянин Олександр Башта звернувся до Тернопільського міськрайонного суду у березні 2018 року. За його словами, було складено 13 протоколів про порушення правил дорожнього руху, які він оскаржував, і всі вони були скасовані в апеляційних інстанціях. Представник сторони відповідача Лілія Кондрат повідомила, що на момент подання позовної заяви було внесено 8 таких постанов. 18 лютого товариство «Біобластер» має ліквідувати звалище тваринних відходів між селами Кип'ячка і Велика Березовиця Тернопільського району. Про це нам сьогодні повідомив радник директора цього підприємства Василь Воробець. За його словами, у понеділок товариство укладе офіційний договір з шепетівською філією «Укрветсанзаводу» про переробку тваринних залишків. Після ліквідації «Біобластер» закриють, повідомив Василь Воробець. Там було стихійне сміттєзвалище, про яке зараз не згадують. Після очищення території підприємство почало займатися виготовленням біогумусу. Тобто бралася м'яка частина тваринного походження, змішувалася з мулом і запускався певний вид хробака. До зими на території здійснювалася охорона. Було це все централізовано, впорядковано. На момент зимового періоду, так як там була засніжена дорога, охорону було знято. І два тижні ми бачимо цю картину. Директор того біобластер Василь Іванович зараз орієнтований на те, щоб він впорядкує територію. Тобто кістки тваринного походження будуть вивезені і утилізовані, м'яка частина буде перероблена в гумус, після чого на даний момент, наскільки я розумію його позицію, підприємство буде закрите. У нас в понеділок буде офіційний договір підписаний вже, після чого ми будемо відділяти м'яку частину від твердої частини, тому що там
вивезено було в останній момент чомусь все змішане. Тобто до того було чітко, ми розмежовували м'яка і тверда частина. Тобто, але навіть тверду частину ми завезли одну машину для пробного спалювання. Спалювання в котлі, про який я говорив, що цей котел демонтовувався з одного підприємства, мав монтуватися там. Також ми намагаємось вийти на зв'язок із керівництвом Шепетівської філії «Укрветсанзаводу» і дізнатися, чи звертались до них представники «Біобластеру». Вчора Держпродспоживслужба області винесла припис товариству «Біобластер» ліквідувати звалище тваринних рештків. Також, за висновком обласної держекоінспекції, директор «Біобластеру» Василь Лишак має сплатити штраф 1700 гривень, розповів інспектор Василь Хрущ. Працівники екоінспекції готують позов до Тернопільського окружного адміністративного суду, щоб припинити діяльність «Біобластеру». За словами начальника управління ветеринарії Держпродспоживслужби області Олександра Дністряна, 12 лютого працівники служби надіслали запит до голови Тернопільської райдержадміністрації про скликання комісії, яка має вирішити питання ліквідації звалища. Перший заступник голови райдержадміністрації Володимир Осядач повідомив нам, що зараз лист на розгляді, рішення наразі не прийняли, пообіцяв прокоментувати ситуацію в понеділок, 18 лютого. І на завершення про спорт. В американському Солт-Лейк-Сіті розпочалась чоловіча спринтерська гонка на дистанції 10 кілометрів. Це друге змагання 8-го етапу Кубку світу з біатлону. У складі збірної України під 10-м стартовим номером виступить тернополянин Дмитро Підручний. Також у складі збірної змагатимуться Артем Тищенко під 23-м стартовим номером і Тарас Лисюк під 56-м. Пряму трансляцію гонки ви можете дивитись на UA-біатлон. Нагадаю, вчора у жіночій спринтерській гонці на 7,5 кілометрів тернополянка Марія Кручова прийшла 73-ю. У неї два промахи від лідера гонки норвезької біатлоністки Марте Олсбі-Ройсаланд. Марія відстала на 3 хвилини 57 секунд. Зараз загальний рейтинг жінок виглядає так. На першому місці італійська біатлоністка Доротея Вірер, на другому – італійка Ліза Вітоці, на третьому – норвезька спортсменка Марте Олсбі-Ройсланд. Тернополянка Олена Підгрушна займає 34-те місце, тернопільська біатлоністка Анастасія Меркушина – 37-те. Українка Юлія Джима на 39-му місці, Віта Семеренко на 40-му, Валя Семеренко на 47-му, Юлія Журавок на 71-му і Яна Бондар на 79-му місці. В загальному рейтингу серед чоловіків на першому місці норвежець Йоханна Стінгнесбьо, на другому – росіянин Олександр Логінов, на третьому – француз Мартен Фуркат. Тернополянин Дмитро Підручний на 26-му місці, Артем Прима на 30-му, Сергій Семенов на 46-му, Артем Тищенко на 73-му і Тарас Лисюк на 81-му місці. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Я бажаю вам мирного вечора і затишних вихідних. Залишайтеся з нами.